Вітаю, ми з вами вже кілька місяців спілкуємося і хотів би сьогодні нагадати певні аспекти нашого спілкування, такі самі основні, самі цікаві, щоб та інформація, яку ми з вами обговорювали, розглядали, вона закріпилася і відповідно краще використовувалася. І ми сьогодні знову на цій прекрасній локації. В природі будемо говорити трошки про психологію, і сьогодні хочу зачепити тему сну. Але також хочеться вам нагадати, сам нагадав, зараз цим займаюся. Бачите, мій палець стоїть отут. Пам'ятаєте наше відео про акупунктуру, про точки? Я цим активно користуюся, і от торкаючись цю точку, в мене відразу посмішка. Я зараз, скажімо так, кайфую на природі зі спінінгами і масую, відпрацьовую цю точку. Пам'ятаєте, ми говорили, що під бородою точка позитиву. Коли її масажувати, треба згадувати позитивні моменти. Або безпосередньо, коли ви маєте позитивний момент, ви тут масажуєте. І тільки зрідка, це дуже важливо, більше відпрацьовувати, менше використовувати. І тільки зрідка користуватися нею, коли вам тяжко на душі, коли у вас є якісь проблеми і вам треба їх трошки згасити. Ви торкаєтесь тут, бачите, жабки також підтримують, вони також цим користуються, мабуть. Ви торкаєтесь тут і вам згадуються приємні образи. І це дійсно спрацьовує. Коли я навіть не замислюючись, знаєте, просто торкаюсь, у мене відразу посмішка, в мене відразу згадуються приємні образи, приємні люди, приємні ситуації, приємні події з минулого. І закликаю і вас це відпрацьовувати. Проте ще раз нагадаю, якщо ви будете частіше використовувати це під час негараздів, то ви прив'яжете до цієї точки негаразди. Має бути більше прив'язаності до позитиву і тільки зрідка використовуємо, коли нам треба погасити негатив. Що ж ми сьогодні будемо розглядати про сон? Це також одна з тих способів, яка допоможе відігнати негативні думки, які заважають заснути. А сьогодні негативних думок, негативних новин вистачає. З однієї сторони, не бути в курсі якось трошки неправильно, а з другої сторони, якщо постійно бути в негативних новинах, постійно бути в соцмережах, перечитувати новини, дивитись відео, фотографії трагічних обстрілів, трагічних подій, яких є дуже багато, то ви вигорите, ви не зможете спати, ви не зможете допомогти в цій ситуації, ви не зможете бути корисним. Тому здоровий сон дуже важливий. Пам'ятаєте, ми вже говорили з вами про сон, ми говорили про те, що під час сну йде відновлення організму. Але як же ж боротися з тим? Які є вправи, щоб краще заснути, щоб швидше заснути? Чесно вам скажу, маючи диплом соннотерапевта, в мене також є проблеми зі сном. Є фантомні болі, є також погані негативні думки. Але я з цим борюся, стараюсь боротися, є результати, не 100%, але вони є, і вас до того закликаю. Перше, якщо ви побудете на риболовлі або на своєму улюбленому хобі втомитися, заснути набагато краще. Приємна фізична втома на будь-якому з вашої діяльності, ось вона вам дозволить краще заснути. Друге, треба боротися з думками. Як я вже казав, цією точечкою позитиву, це раз. Друге, уявіть, що ваші думки – це хвиля в радіо. І ви можете переключати оці хвилі як релешкою на радіо. Тобто негативні думки – це там негатив FM, але у вас має бути підготовлені позитивні думки, наприклад, там з ваших захоплень, з ваших позитивних моментів. І ви маєте переключитися. І дуже добре мати кілька сценаріїв, де ви
щось плануєте, але обов'язково позитивне, обов'язково щось таке хороше, де ви в певних якихось ситуаціях обдумуєте. Досить часто ці думки переключаються знову автоматично на негативне. І вам треба розуміти, що це нормально, це таке може бути. І ви, грубо кажучи так, штучно переключаєтеся на інші більш позитивні думки. Говорячи про сон, я постійно буду вам нагадувати, що ніякого здорового сну не буде, якщо біля вас будуть гаджети. Тому обов'язково гаджети мають бути сховані. Вони мають бути по можливості далеко від вас. Підбирайте свої способи, в кожного він є свій. Їх є багато, ми з вами ще до них повернемося. Веселих, кольорових вам снів, до наступних зустрічей, на все добре. Ви були на каналі Дармороз. Сьогодні ми разом з вами нагадали певні моменти, аспекти нашого спілкування. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую за вашу активність в коментарях. На все добре, до наступних зустрічей.